День народження улюбленої команди святкують у невеличкому селі на Київщині. Тут також мешкають уболівальники донецького «Шахтаря». Чому їхня відданість футболу варта вашої уваги? Дивімося. Спортивний зал сільської школи. Для братів тут починаються справжні футбольні баталії. Хлопці виховуються в дитячому будинку сімейного типу. Зараз їм по 17 років. 10 із них захоплюються футболом. Гриша досі згадує, як закохався у гру мільйонів. Цікаво було грати там газон, все ідеально, все, тобто все було створено для ідеальної гри там. Його розповідь про футбольну секцію в Макіївці, де він мріяв стати професійним гравцем. Я би залишився, би далі продовжував би, але от війна, вона і все переламала, і з-за цього не вийшло. Через бойові дії разом із мрією він втратив мирне дитинство, а вся його родина була змушена поїхати з міста. Коли ми їхали в автобусі, то були вже стояли блокпости, от ці от здорові бетонні ці. Фонд Рината Ахметова дав автобус, більше ніхто не боялися всі їхати, а фонд Рината Ахметова вивозив людей. У 2014-му фонд Рината Ахметова евакуював у безпечні райони понад 39 тисяч мирних жителів. Ті часи для дитячого будинку сімейного типу були вкрай важкими. Постійні переїзди і туга за домівкою. Я знав, що починається війна, тому не задавав лишніх питань. Тоді підтримав фонд Рината Ахметова. Спочатку допомагав із житлом, а відколи родина оселилася на Київщині, передає дітям подарунки до свят. Дякую Рінату Ахметову за те, що він допомагає нам і таким же самим сім'ям, як ми. Зараз Надія Лужецька виховує 8 хлопчиків і дівчаток. Дивишся на цих дітей, які таке пережили, хочеться їм дати все саме, що найкраще. Її діти дуже цінують кожну мить щастя, а це одна з них. Коли «Шахтар» грає, мої діти всі там, в телевізорі. А потім кричать, а що таке? «Шахтар» виграв. За помаранчево-чорних родина вболіває вже багато років. Особливо запам'яталися перемоги на Донбас-арені. По всьому стадіону так всі почали підніматися з трибуни, і волна пішла. От, це красиво і інтересно. Це було дуже велике щастя заграти на Донбас-арені. І щоб мої всі діти пішли туди на цей матч. 85-річчя улюбленої команди Сашко та Гриша святкують удома у селі на Київщині. Привітання залишають на папері. Ми їм пожелали голів, удачі і всього самого лучшого. При нагоді святкову листівку сподіваються передати комусь із футболістів особисто. З днем рождения! Наталія Луба, Ростислав Сисоєв, Володимир Конопля. Деталі.